Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Сьогодні наш український народ урочисто відзначає День Незалежності України. Сьогодні ми дякуємо Господу Богу за дар незалежної української держави. Цей день, це святкування, для усіх нас є доброю нагодою, щоб роздумати над тим, в чому полягає цінність незалежної української держави. Що означає, таким чином, сьогодні для нас святкувати це національне і державне свято? Ну, найперше, я думаю, що потрібно пригадати собі століття змагання українського народу за свою державну і національну незалежність. Можна сказати, що упродовж багатьох років ми не мали своєї власної держави. Українці були приречені жити у чужих державах. І, відповідно, у нашій пам'яті, народній пам'яті, пам'яті навіть особистій, пам'яті наших сімей, дуже часто сформований образ держави як чогось чужого. Держави як якогось репресивного апарату, який є небезпечний для мене. Ми так довго жили у чужих державах, що, можливо, сьогодні нам навіть не завжди є легко доцінити і зрозуміти важливість існування власної держави, даність української державності як великого Божого дару. Крім того, думаю, що сьогодні українське суспільство носить у своєму серці, у своїй пам'яті ще одну рану. Цілком недавно ми пережили той момент, коли українська влада стріляла у свій народ. І тому десь так цілком природньо у стосунках між громадянином і державними структурами відчувається певна рана, певний біль. Можна сказати, що навіть упродовж чверть століття, ось майже, існування української незалежної держави, ця держава так і не стала своєю для великої кількості громадян України. Але чому так важливо мати свою рідну незалежну державу? Чому, не маючи своєї держави, за неї віддавали життя кращі сини і доньки нашого народу? А саме ми отримали цей дар державної незалежності справді як Божий дар і Боже благословення. Отак, вглядаючись у мрії про незалежність наших патріотів, можна сказати, що завжди з незалежною державою наш народ пов'язував мрії про щастя. І ми сьогодні повинні зрозуміти, що моє особисте щастя, моя особиста свобода, можливість вільно і вповні розвинути усі ті питоменні риси, які має український народ, можна лише у власній державі. Отож, наші мрії про краще майбутнє невід'ємно є пов'язані з мріями про достойну, вільну, європейську, українську державу. З цього приводу я би хотів сьогодні роздумати над трьома завданнями, які випливають з цієї мрії. Мрії мати своє, мати свою рідну батьківщину як окрему, незалежну, вільну державу, яка забезпечить нам гідне існування на своїй рідній землі. Найперше, я би хотів роздумати про необхідність захищати незалежність нашої батьківщини сьогодні. Друге, я би хотів роздумати над нашим великим завданням утверджувати державні структури, підтримувати і будувати органи державної влади відповідно до мрії і нашого з вами бажання мати українську державу як державу європейського зразка. Відтак, наше спільне завдання – плекати державницьку свідомість і
патріотизм українського громадянина, християнський патріотизм, який є рушієм цього нашого державного будівництва. Говорячи про завдання захищати незалежність нашої батьківщини, я думаю, що вартує нам пригадати таку, я би сказав, загальновідому фразу, що хто не хоче годувати свою армію, буде годувати чужу. Зокрема, сьогодні ми якось так особливо переживаємо річницю, можливо, найбільш кривавих подій минулого року. Коли саме от довкола Дня Незалежності на Донбасі розгорнулись найбільш кровопролитні бої за незалежність нашої батьківщини. Коли ми пережили вторгнення регулярних військ російської держави, і згідно тих даних, які ми сьогодні маємо, більше 600 наших героїв загинуло, близько 200 пропали безвісти, багато потрапили в полон, в якому перебувають по сьогоднішній день. Отож, роздумуючи над тим нашим завданням захищати нашу незалежну батьківщину, нашу незалежну державу, найперше я хочу сказати, що це є обов'язок усіх нас. Обов'язок захищати свою незалежність є обов'язком, від якого не можна вважати себе звільненим. І сьогодні ми, згадуючи тих наших героїв, кров'ю яких є окроплена наша незалежність сьогодні, ми повинні збагнути, в чому полягає моя особиста відповідальність за укріплення обороноздатності моєї держави. Можливо, хтось має відповідальність справді бути покликаним до військової служби. Хтось має чи відчуває відповідальність, брати на себе відповідальність у волонтерській підтримці нашого війська. Я думаю, що чи не основним завданням скріплення обороноздатності країни є завдання, яке стоїть перед президентом України і органами державної влади. Але я думаю, що всі ми разом у цей День Незалежності повинні відчути, що усі ми разом, як українське суспільство, як український народ, сьогодні повинні боронити свою землю, боронити свою батьківщину відповідно до дарів, завдань і покликання кожного. Сьогодні кожен має відповісти у своєму собі на питання, а де ж сьогодні є мій блокпост, який я покликаний, зобов'язаний захищати до останньої краплі своєї крові. Сьогодні, у цей День Незалежності, ми мусимо згадувати тих усіх, які віддали своє життя упродовж, зокрема, останнього року за волю і незалежність нашої батьківщини. Герої не вмирають, каже наш український народ сьогодні. Справді, бо той, хто віддав своє життя за свободу і незалежність своєї батьківщини, справді у тій жертві стає безсмертним. Друге завдання, над яким я би хотів сьогодні роздумати і запросити усіх наших слухачів, це є завдання утверджувати і розвивати органи державної влади, а відтак те, що ми називаємо механізмами життя вільної незалежної держави. Продовжуючи ті роздуми про необхідність підтримувати чи годувати своє військо, чи перефразовуючи цю істину, я би хотів сьогодні в цей день сказати так. Той, хто не хоче будувати власної держави, є приречений жити у чужій державі. Що для нас сьогодні означає будувати Україну як незалежну державу? Сьогодні дуже часто можна почути багато різних думок і закликів навіть виступати проти української влади.
чи боротись з владою. Я би особисто дуже обережно поставився до таких закликів. Я би радше сказав, що нам сьогодні потрібно боротися за утвердження органів державної влади в Україні. Нам треба боротися за їхню чистоту, за їхню ефективність, за те, щоб ця влада справді стала нашою. Ми сьогодні, як ніколи, повинні відчути свою відповідальність за українську владу. Можливо, як ніколи сьогодні ми маємо можливість бути уповні учасниками державного будівництва. І так, як ми не можемо, скажімо, себе вважати вільними від завдання обороняти державу, так само ми не можемо відчувати себе вільними від необхідності утверджувати непохитність, але теж і справедливість у державних органах влади, у структурах української державної влади. Ми сьогодні, очевидно, критикуємо нашу владу, бо ми хочемо набагато більше від неї. Можливо, вона ще не відповідає усім тим нашим запитам, які ми до неї ставимо. Але ми мусимо відчути свою відповідальність за правильний вибір тих, кому доручаємо сьогодні виконувати державницькі функції. Ми сьогодні повинні відчути свою особисту відповідальність за те, щоб наша влада в Україні стала кращою. Ми всі говоримо про необхідність реформування цієї влади. І це є справедливо. Тому що дуже багато механізмів, способів діяльності цієї влади ми отримали в спадок ще з радянських часів. І ми відчуваємо сьогодні своїм обов'язком справді зробити механізм державного будівництва і державного функціонування уповні прозорим, уповні європейським. Я думаю, що ми всі розуміємо, що сьогодні найбільше внутрішнім ворогом нашої держави – це є корупція. Корупція не лише в сенсі хабарництва. Корупція – це є розкладання і гниття інституцій державних, які сьогодні повинні гідно виконувати свої функції. І за такого типу розкладання органів державної влади, я думаю, відповідальні всі ми разом. І ми сьогодні повинні у своєму сумлінні сказати собі, а що я зробив для того, щоб корупції стало менше у моїй державі. Отож, давайте разом, так як ми разом стояли на Майдані, так ми разом сьогодні будемо боротися за справедливі, прозорі, справді європейські механізми існування і функціонування української незалежної держави. Я би хотів пригадати, що ми відзначаємо День Незалежності у контексті року, присвяченому великому Мойсеєві українського народу, митрополитові Андреєві Шептицькому. Митрополит Андрій Шептицький залишив нам у спадок своє дуже особливе соціальне вчення. На відміну від різних тоталітарних систем державотворення, які існували в його часі, його можна вважати батьком позитивного, проактивного державотворення. Ось саме митрополит Андрій Шептицький у своєму творі «Наша державність», який називається ще «Як будувати рідну хату», він каже, що чим більше людей бере участь в управлінні держави, тим більш важливою є моральне обличчя тих людей. Тому що у суспільстві підсумовуються не тільки наші добрі риси, а, на жаль, підсумовуються так само і наші немочі, і наші гріхи. Отож, разом з вами ми сьогодні можемо збудувати гідну європейську українську державу. Ми сьогодні зможемо зреформувати органи державної влади так, як ми собі цього бажаємо. Але ми самі мусимо бути морально на висоті для того, щоб звершити це завдання. І останнє, про що я би хотів сьогодні роздумати,
це і необхідність плекання державницької свідомості, а відтак українського патріотизму. Хтось з мудрих людей сказав так, що люди поділяються на тих, які вивчають історію, і тих, які творять історію. І думаю, що маючи можливість розбудовувати свою незалежну державу, ми є тими, які творимо історію. Свою власну історію. Творимо історію свого власного народу. Але ми повинні сьогодні справді плекати оцю державну свідомість. Митрополит Андрей Шептицький, говорячи про різні небезпеки, які чигають на українців, говорить про небезпеку так званої отаманщини. В чому вона полягає, на думку митрополита Андрея? Вона полягає в тому, що той чи інший політичний чи громадський діяч вважає себе абсолютно непомильним будівником якоїсь своєї маленької, приватної, псевдодержавницької групи. І не здатний побачити усю ширину і велич потреб чи завдань, які би призвели до благополуччя не якоїсь окремої групи соціальної чи етнічної, а могли би подбати про загальне добро, загальне благо цілого народу. Отож, я думаю, що плекати державницьку свідомість – це означає плекати здатність відстоювати спільне благо. Здатність будувати те, що є добрим не тільки для мене, але добре для цілої держави. Тут, я думаю, що дуже важливо є пригадати слова святого папи Івана Павла ІІ, який каже так, що не право сили, але сила права має бути основою будівництва цивілізованої держави. Той самий митрополит Андрей Шептицький вважав абсолютно неприпустимим сліпе насильство як інструмент будівництва своєї держави. Зокрема, коли ми говоримо про будівництво чи реформування цих державних структур. Отож, закон однаковий для всіх має стати нормою і константою нашого життя. Навіть коли особисто цей закон починає обмежувати якісь мої приватні бажання, але мене вчить дбати про спільне добро і спільне благо. Так само, я думаю, ми сьогодні повинні особливо плекати справжній патріотизм. Патріотизм, якого так боялися і бояться вороги українського народу і української держави. Сьогодні можна сказати, що український патріотизм не є чимось вузькоетнічним. Ми знаємо, що сьогодні невід'ємними дітьми, невід'ємними учасниками державотворення України і захисту її незалежності, і представники різних національностей, люди, які сповідують різні релігії, і, можливо, етнічно належать до різних народів. Але усі вони відчувають себе членами єдиного українського народу сьогодні. Тому справжній патріотизм, на думку митрополита Андрея Шептицького, є ніщо інше, як любов до своєї батьківщини. Тому цей патріотизм дає можливість постійно обновляти наші сили. Є джерелом нашої могутності. Тому що любов завжди надихає. Любов завжди помножує сили. І тільки любов може зробити героєм. Справжній християнський патріотизм, він завжди основується на Божому законі. На 10 Божих заповідей. Несправжній патріотизм, який ми дуже часто називаємо скрайнім націоналізмом, він вчить ненавидіти чужих. І така ненависть швидко вичерпує сили. Не можна ненавидіти вічно. Отож, усім нам сьогодні так важливо разом плекати любов до нашої батьківщини, до нашої землі, любов до своєї держави. І бути справжніми українськими патріотами. Митрополит Андрей Шептицький сказав так, що любов до свого народу зробила мене справжнім українським патріотом.
Thank you.